Грибович та Малихів у народному ток-шоу. Учора команда проекту упродовж 2 годин у прямому ефірі досліджувала головні проблеми цих населених пунктів. Велику телевізійну студію розмістили на межі Грибовичів, Малихова та Львова з дотриманням усіх карантинних вимог, а до обговорення запросили міських депутатів, активістів та представників громади. Найтрагічнішою сторінкою в історії цих сіл є грибовицька трагедія, яка у 2016-му забрала 4 людські життя, а майбутнє сміттєзвалище і нині турбує усіх людей. Нам практично для закриття звалища допомогла та трагедія, яка сталася. А сталася вона тому, що не було вирішено тих екологічних питань. Мешканці скаржаться, що попереджали про ймовірні суви владу упродовж багатьох років. Утім, на це ніхто не звертав уваги. Нині ж, після обвалу, людям ще більше страшно жити поруч із сміттєвим монстром. Де, кажуть, можна віднайти чи не усі елементи з таблиці Менділєєва. Хочеться зараз дякую сказати одному, це санітарному лікарю, який, напевно, щоб зняти з себе відповідальність, він прийняв розумну ухвалу і постанову, а це постанова санлікаря про закриття сміттєзвалища у 2004 році. Якби воно відбулося, якби ті, кому було в постанові приписано його призупинити і закрити, ми би не мали сьогодні цієї трагедії. Попри неодноразові обіцянки чинного міського голови, ані люди, ані депутати міськради не вірять, що Андрію Садовому таки вдасться вирішити питання зі сміттям у місті. Я думаю, що депутати не допустять, щоб грибовицьке сміттєзвалище, далі на нього вивозили сміття, і воно було як сміттєзвалище. На сьогоднішній день ми вимагали, і ми вимагаємо, і буде таке проведена рекультивація грибовицького сміттєзвалища. Також під час ефіру обговорили майбутнє цих сіл у складі Львівської ОТГ. Щоправда, населені пункти судяться з Кабміном, виступаючи проти примусового поріднення зі Львовом. Наступний ефір редакція присвятить іншим районам міста, яким саме залежить від вас. Пишіть на сторінки проекту у соціальних мережах, розповідаючи про проблеми. Олег Галів, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.